Повна монетизація субсидій. З 1 січня допомогу від держави отримуємо живими грошима. Так вирішив Кабмін у грудні 2018 року. Мовляв, отримуючи кошти на руки, українці будуть більше економити. Як змінилась процедура оформлення та як ці гроші можна витратити, розкаже Олена Кузьменко. Процес повної монетизації стартував. Тепер усі, хто подали документи на субсидію, отримуватимуть її грошима. Монетизация в 2019 году будет проходить в три этапа. Это с января, с мая и с октября. С 1 января 2019 года подлежат монетизации те домохозяйства или семьи, которые обратятся за назначением субсидии впервые. Ті, хто вже має субсидію, по монетизацію може звернутися у травні. Для цього потрібно подати декларацію про доходи і заповнити нову заяву. Відтепер держава з комунальними підприємствами буде розраховуватися не напряму, а через банк. Ми розраховувалися з комунальними службами, ми платили комунальним службам. Комунальні служби не заінтересовані повернути гроші. Длительний процес був повернути гроші. Теперь же по фактическому потреблению будет не заинтересованное лицо в виде Ощадбанка осуществлять платежи. Кожному субсидіанту відкриють банківський рахунок, на який надходитимуть кошти від держави. Зняти гроші і використати на свій розсуд не можна. Банк автоматично перерахує субсидійні гроші надавачу послуг згідно із платіжкою. Про рух коштів та скільки потрібно доплатити за комуналку, повідомлять в СМС. Особа звертається за призначенням субсидії, подає заяву та декларацію. Та коли ми вносимо ці відомості, автоматично програма відкривається особовий рахунок в Ощадбанку. Особам не потрібно звертатися до Ощадбанку особисто. Це все буде автоматично. І повністю безкоштовно, стверджують спеціалісти. Кошти, які субсидіант заощадить, йому повернуть на окремий рахунок після закінчення опалювального сезону. В порівнянні з минулими періодами, коли всю економію держава забирала назад до державного бюджету і використовувала, як вважала за необхідне, ця сума буде залишатися за відповідним споживачем. Урядовці сподіваються, що таким чином українці будуть більше економити та піклуватися про енергоефективність своїх осель. Олена Кузьменко, Віталій Правдюк. Деталі.